Фармадол. Забудь про головний біль. Просто зараз маємо змогу поспілкуватися із міністром. Олександр Ткаченко з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, добрий вечір. Пане Олександре, поясніть, будь ласка, чому важливо сам цей процес повернення до держави, ну, які подальші плани щодо використання цих святинь в Україні? Є юридичний процес, власне, угода, яка була укладена між заповідником і УПЦМП, закінчилася 31 грудня. Нам потрібно було створити комісію спільно з УПЦ для того, щоб визначити всі ті речі, які залишалися в цих храмах і належать УПЦ, для того, щоб зафіксувати момент передачі. Цей момент зафіксовано, власне, і самі церкви належали державі, вони і далі будуть їй належати, але тепер в користуванні знаходиться повноцінному у державі, власне, підпорядкуванні міністерства. Щодо подальшого використання, створена, нагадаю, міжвідомча комісія, яка має вивчити питання стосовно порядку використання майна релігійними організаціями, в тому числі в Лаврі. Вона розпочала свою роботу. Після її завершення будемо про це говорити детальніше. Але, тим не менше, нам надійшло прохання від Блаженнішого Епіфанія з очільника ПЦУ стосовно проведення служби на Різдво 7 числа. Ми, власне, таку згоду сьогодні дали. Але це тимчасове використання майна на свята. Угу. Пане Олександре, ну от, власне, ті споруди, про які ми згадали, Свято-Успенський собор, в тому числі, вони знаходяться на території так званої Верхньої Лаври, яка була в користуванні Української Православної Церкви Московського Патріархату. І, як ви зазначили, закінчився строк оренди. Щодо Нижньої Лаври, де там саме, якщо я не помиляюся, духовна семінарія і намісник сидить Лаври, то вони передані, наскільки я знаю, у безстрокове користування УПЦМП ще за часів Януковича. Які механізми залишаються у держави Україна, щоб повернути її в державне користування? Власне, саме тому і створена міжвідомча комісія, яка має вивчити всі питання законності і характеру використання цього майна. Ми вже маємо деякі попередні результати. Наразі оголошувати їх не буду, тому що це різні відомства беруть участь в роботі цієї комісії. І після її завершення вже будуть якісь оприлюднені результати. Пане Олександре, ну а наскільки ця ситуація може бути використана проросійськими силами для дестабілізації ситуації, як думаєте? Ну, як це може використати Московський патріархат, ну, фактично, Російська Православна Церква в Україні? Тут важливий аспект. Ми діємо чітко в рамках українського чинного законодавства. Угу. Цивілізований, прозорий спосіб. Власне, завершилася угода, створена комісія, підписаний акт. Як би вони не використовували, вони ведуть війну проти нас. Що вже більше може нас зробити? Якщо до цього хоче долучитися церква, хай про це скажуть. Угу. Почула. Хочу згадати про ще одну робочу групу, які будуть напрацьовувати конкретні пропозиції для предстоятелів синодів обох церков щодо реформи календаря. Ми кажуть, що в цьому році у нас перше таке міжріздв'я. От такий навіть вислів побачила і 25 грудня, і 7 січня. Та, власне, наскільки, зважаючи на соціально-політичну ситуацію, наскільки російська пропаганда використовувала цю тему? Наскільки це болюче питання взагалі для українців? Чи є такий резонанс суспільний, який багато хто намагався підняти фактично? Я не бачу тут суттєвих, так мовити, великих дискусій. Тут є очікування суспільства. Нам було проведено опитування в Дії стосовно цього питання. Практично 59% висловилися за те, щоб святкувати Різдво 25 числа за новоюліанським чи григоріанським календарем. Так само, як святкують переважна більшість православних, до речі, церков. Але це питання, яке належить, так мовити, до відання синодів як ПЦУ, так і греко-католиків стосовно визначення цього питання. Я думаю, що в результаті дискусії, нормальної, знов-таки цивілізованої дискусії, очікувань суспільств і синоди двох церков мають визначитися, коли святкувати. З точки зору навіть релігійної парадигми, ну, якщо, як ми знаємо, всі святкують Новий рік за старим календарем, під час святкування Нового року, перепрошую, є піст.
Ми всі знаємо, як ми святкуємо Новий рік. Тому, власне, приведення до здорового глузду звичайного календаря, яким ми всі користуємося, і церковного, воно, напевно, з часом має бути вирішено. Цей процес прискорюється, в тому числі, і через те, що ніхто не хоче святкувати Різдво спільно з Москвою, з одного боку, але з іншого боку, це і приведення до нормальності, власне, церковного календаря до цивільного, громадянського. Ну так, тут, власне, релігієзнавці звертають увагу на те, що це не православний календар, як його використовують і називають московити, що це юліанський календар, та і, власне, що це було перероблено штучно свого часу. А, пане Олександре, давайте ще трошки, що стосується роботи вашого відомства. Я сьогодні побачила таку невтішну статистику, що 1189 об'єктів культурної інфраструктури пошкоджені через російську агресію, і фактично третина знищена повністю. Можете детальніше, будь ласка, розказати, в яких областях найбільше пошкоджена, ну і, власне, які плани щодо відновлення? З чого будемо починати? Це переважно ті 8 областей, які знаходилися в зоні бойових дій. Там переважно знаходяться об'єкти, які зазнали пошкоджень. Важливо зазначити, що це вся культурна інфраструктура, яка включає в себе понад 500 пам'яток архітектури і історичної культурної спадщини. І сьогодні нам надсилають багато матеріалів щодо убезпечення цих закладів напередодні зими. Шлють десятки генераторів, які надаються нашим закладам культури для того, щоб для початку пройти зиму, і, власне, потім розпочати роботи з консервації і відновлення цих пам'яток культури. Угу. А чи є у нас, ми колись говорили, що конкретні країни готові взяти під чесну, так би мовити, конкретні об'єкти культурної спадщини, які були зруйновані? Чи є якісь конкретні напрацювання, окрім домовленостей на рівні меморандумів? Чи йдуться певні відновлення вже стосовно якихось об'єктів? Хвилиночку, мова не про меморандуми йде. Допомога надходить прямо зараз. І від конкретних держав, і від конкретних інституцій в різні регіони. Це десятки генераторів, що хочу раз наголосити, для закладів саме культури. Наприклад, ми отримали, здається, 7 чи 8 генераторів для Житомирської області від Естонії. Постачання йде генераторів по лінії Європейської мовної спілки для телевізійних мовників, постачання йде від Німеччини, від Франції. Тобто ми маємо цей процес як для регіонів, так і для конкретних закладів. Ми отримали 14, здається, генераторів від ЮНЕСКО для закладів культури і за запитами, незалежно від того, чи ці заклади відносяться до сфери управління МКІП чи до регіональних органів влади, ми відправляємо, власне, і ці матеріали, і генератори для культурних закладів по всій країні. Я просто намагаюся уточнити щодо повного відновлення, не підтримання або не перезимування в цей період, а щодо повного відновлення, ну, скажімо, той самий музей Сковороди, який був зруйнований. Чи можна почалися роботи? Роботи починаються. ЮНЕСКО взяла під свою опіку конкретно музей Сковороди. Угу. Наразі мова йде в першу чергу про консервацію. Ми маємо зберегти те, що, власне, було порушено, а вже після цього говорити про відновлення. Тому що одна справа – кошти на консервацію чи підтримку під час зими, зовсім інша справа – на повне відновлення. Для цього потрібно і проектні роботи провести, і створити, власне, можливості для того, щоб зробити це відновлення впродовж певного періоду часу, тобто відновити особливо заклади, які належать до культурної історичної спадщини, це не один день. А от те, що ми маємо в першу чергу зараз зробити, це, так мовити, подолати наслідки вінтеризації по зими. Семи, да. Пане Олександре, ну не можу не спитати про дерусифікацію, яка відбувається, зокрема, в культурній сфері, і ми нарешті маємо демонтовані пам'ятники і всередині Одеси, і маємо, що нарешті Харківський театр позбувся цього російської драми імені Пушкіна, якось так воно все називалося. Але консерваторія, столична консерваторія, залишається з іменем Чайковського. Я знаю, що тамтешня рада не ухвалила таке рішення, попри те, що було рекомендовано міністерством позбутися такого топоніму, якщо хочете. Власне, які інструменти залишаються і чому так? Чи є у вас пояснення? Чому такі процеси ми і досі обговорюємо? Ну, наша експертна рада називається при міністерстві, вона носить дорадчий голос. Експертна нарада з подолання наслідків русифікації і радянського тоталітарного минулого.
І вона зробила багато рекомендацій. Ми цього року вже будемо робити виїзні зустрічі з колегами, а це експерти з різних галузей – мистецтва, історії, культурології. У нас заклади культури, все ж таки, в тому числі і вищі, є незалежними інституціями. Щоб ми не радили, рішення приймають збори трудового колективу, як відбувалося, власне, в Національній академії. Ми знаємо, що переважна більшість студентства проти того, щоб носити ім'я Чайковського, який сам Путін виносить як один з наративів, так мовити, так званого експорту російської культури у світі. Достоєвський, Пушкін, Толстой – це все в цьому ряді. Я сподіваюся, що цей процес, так мовити, дійде і до Національної академії в Києві, тому що він зараз набуває достатньо великих обсягів. Ми напередодні Нового року робили статистику лише по частині областей. Мова йде про сотні змін топонімів, тобто назв вулиць, про десятки змін в закладах культури назв і про перенесення десятків пам'ятників. Саме для цього урядом було розроблено за нашою ініціативою законопроект щодо упорядкування перейменування і, власне, подолання наслідків русифікації. І я сподіваюся, що комітет найближчим часом після свят розгляне цей законопроект. Він буде внесений до Ради, і ми унормуємо весь цей процес подолання наслідків русифікації. Пане Олександре, наостанок. Сьогодні маємо інформацію про те, що королева Данії відмовилася бути патронесою премії Ганса Христіана Андерсена через призначення росіянки головою журі. І, власне, цього домагалися, щоб не було там Росії, та й Швеції, і Фінляндії, і Норвегія, ну, багато-багато країн, але не сталося. І росіянка очолила фахове журі. Питання в тому, наскільки взагалі ще в світі після майже року війни в Україні, майже після того, що весь світ побачив звірства Росії, ще залишилися прихильники того, щоб розділяти російську культуру і російські імперські амбіції. Як взагалі це зараз відбувається? Про яку динаміку ми можемо говорити через цей період? На початку війни десятки, більше сотні інституцій відмовилися співпрацювати з росіянами. Але так само, як і в Україні, ці інституції є незалежними, і незважаючи на тиск громадськості, вони можуть приймати ті чи інші рішення. Ми постійно ведемо дискусію як з громадськістю в Європі, так і з нашими партнерами, міністрами, стосовно того, що культура під час війни не може бути поза політикою. Росіяни використовують політику як вістря на їхніх ракетах. Вони фактично говорять, що експорт російської культури є також спецоперацією. Тому ця дискусія триває. Я радий, що нас більше чують не тільки в Німеччині, Польщі, не тільки у Франції, Польщі, але й в Німеччині. Але цей процес важливо продовжувати, щоб амбасадори української культури весь час також наголошували на тому, що немає співпраці хороші, погані росіяни з росіянами під час війни, так само, як і потрібно призупинити співпрацю з російськими інституціями на час війни точно. Пане Олександре, дякую вам дуже, що знайшли час і можливість долучитися до ефіру. Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики, був з нами на прямому зв'язку.